9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Українській стороні з третьої спроби вдалося обстежити міст поблизу Станиці Луганської. Під час його інспектування з обох боків чергували представники ОБСЄ. Про вдалу операцію повідомили в тамтешній райдержадміністрації. Оприлюднили відповідне відео. Фахівці зробили заміри. На їхній основі мають розробити проєкт реконструкції. Нагадаємо, два дні тому представники незаконних збройних формувань не допустили українських фахівців до обстеження цього мосту. Команду затриманого російського танкера «Нейма», який блокував українські військові кораблі в Керченській протоці, відпустили додому. В СБУ пояснили, під час слідчих дій з'ясували, що цей екіпаж не порушував норм морського права і законів України. Водночас саме судно залишиться в Ізмаїльському порту. Нагадаю, напередодні СБУ спільно з військовою прокуратурою затримала російський танкер «Нейма», який зайшов у порт Ізмаїла. За даними правоохоронців, він брав участь у блокуванні українських військових кораблів в Керченській протоці в листопаді 2018 року. А власник судна, щоб приховати причетність до злочину, перейменував його на «Ніка Спіріт». Справа проти Дмитра Фірташа в Сполучених Штатах розвалюється. Про це заявив журналіст-розслідувач Джон Соломон після того, як докладно вивчив усі деталі. За його словами, докази, що їх ФБР надало австрійській стороні, розсипаються на очах. Два ключові свідки, показання яких надав американський Мін'юст, відмовляються від своїх свідчень. Кажуть, не можуть підтвердити цих слів, адже свідчили 2012 року під тиском. Департамент юстиції погрожував їм депортацією чи тим, що вони не зможуть повернутися додому. А щодо документа, який лежить в основі справи про екстрадицію пана Фірташа до США, та який американський уряд надіслав в австрійський суд, то я дізнався, що він взагалі не належить компанії пана Фірташа. Його склала консалтингова компанія Маккензі, і це були гіпотетичні міркування, як вести бізнес в Україні, але вони не стосувалися справи. І Маккензі сама про це зараз каже. Масштабну пожежу локалізували рятувальники на Чернігівщині. Зайнялася будівля складу на Ніжинському жиркомбінаті. Полум'я охопило понад 400 квадратних метрів. Пожежу ліквідували сьогодні близько 2-ї ночі. На допомогу залучили вертоліт. Постраждалих немає. Без дозволів і з неоформленими працівниками. Так, на Закарпатті службовці лісництва заготовляли та продавали деревину. Реалізовували необлікований кругляк місцевим деревопереробним господарством. На територіях державних підприємств працівники СБУ виявили велику кількість незадокументованого круглого лісу і устаткування. Одному з організаторів схеми оголошено про підозру. На оборуці посадовці лісництва заробили понад 300 тисяч гривень. Черкаси у розпал літа мало не залишилися без пляжів. Через кишкову паличку комунальники заборонили купання майже повсюди. Що викликало забруднення, розповість Станіслав Кухарчук. Кінець липня, а черкаські пляжі на диво порожні. Вже другий тиждень на вході відпочивальників зустрічають таблички про заборону купання. У воді виявили кишкову паличку. Щоправда, затятих пляжників це не лякає. Проте Андрій та Іван на пляжі мало не щодня. Кажуть, узбережжя спорожніло радше через похмуру погоду, аніж заборону купання. Від кишкової палички у хлопців свій антибіотик. Жарти. Та на симунті цілі. На ми на вітамінах. Вода, в принципі, чистить пляж. Дуже чистий, недавно пройшов дощ. Саме в дощах і справа, запевняє заступник директора Черкаської дирекції парків. До узбережжя виведена центральна зливна каналізація з усього міста. Жодних фільтрів, каже чиновник, на цих трубах немає. Крім того, стоки в каналізацію незаконно скидають і жителі приватного сектора. Періодично, коли там, наприклад, течія трошки зупиняється, ця брудна вода, грубо кажучи, під час взяття аналізів показує перевищення показників. От на сьогодні перевищення втричі. При нормі, там, здається, в 5 тисяч, вона показує 15. У Дніпровській воді не лише кишкова паличка. Ще на початку літа метеорологи проводили аналіз води на вміст важких металів та хімічних сполук. Результати шокують. Перевищення граничної норми удвічі, а то й утричі. До того ж, прогрів води спричинив ще одне негативне явище – цвітіння синьо-зелених водоростей. Важкі метали, мідь, фенули – це не від того, не від синьо-зелених водоростей. Це все від скидів, від підприємств.
Коли збільшується концентрація забруднюючих речовин у водоймі, результатом цього є збільшення синьо-зелених водоростей. Ці синьо-зелені водорості, в свою чергу, поглинають з води більше кисню і, як наслідок, починає гинути риба. Поки сюжет готувався до ефіру, Держпродспоживслужба оприлюднила результати нових аналізів води. І цього разу вони виявились більш втішними. Концентрація кишкової палички пішла на спад. Тож найближчим часом, допоки не задощить, на пляжах можна купатися. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Зоозахисники опублікували в соцмережах відео про те, як утримують собак в одному з українських університетів. Стверджують, над ними там ставлять експерименти. Публікація викликала неабиякий резонанс. Чи справді тварини були в таких умовах? Та чи мали право науковці їх використовувати в своїх дослідах? З'ясовувала Магда Кривов'яз. Ці кадри візняла зооактивістка у Білоцерківському аграрному університеті в одному з приміщень ветеринарного факультету. Побачили, що в одній з кімнат, вікна якої майже повністю були закриті фанерою, знаходилось на той момент 5 собак. Приміщення, де, по-перше, порушені всі норми санітарні, де дуже їдкий запах випорожнень. Жінка стверджує, собак використовували для експериментів. Щоб з'ясувати ситуацію, вирушаємо в університет. Нашу знімальну групу зустріла ціла делегація. Передусім провели екскурсію закладом. Декан розповідає, багато приміщень зараз на реконструкції і додає, тут дотримуються європейських стандартів. Ми знаходимося зараз в новоствореній навчально-науковій лабораторії з молекулярної діагностики. Ця лабораторія була обладнана за кошти Європейського Союзу, за кошти цього гранту. Нарешті підходимо до приміщення, де утримували 4 лапих. Зустрічаємо одного з тих собак. Виявляється, вони дійсно були частиною експерименту, для якого один з аспірантів просто використав безпритульних тварин з території університету. Аспіранту треба було кров від клінічно здорових тварин, яких не поступають в клініки, для того, щоб визначити показники, біохімічні маркери кісткового метаболізму. Він кілька разів зняв ніг забор крові. Протоколи експериментів побачити наразі неможливо. Усі у відпустках, пояснює керівництво. Та чи є дозвіл на відлов тварин, не знають. У нас є окрема частина в законі про жорстокі поводження з тваринами, яка регламентує сам процес відлову, і мають бути якісь документи від Держпродспоживслужби або від міської ради, на основі яких взагалі був здійснений даний вилов, для чого були виловлені тварини, яка їх подальша судьба. Просто відловили тварин, просто посадили в кімнату з жахливими умовами утримання. Після процедур тварин відпустили, а ті жахливі умови, в яких були собаки, не порушення, стверджують науковці. Собаки були переведені в це приміщення. Приміщення освітлене, як штучно, так і природньо. Це приміщення постійно прибиралося. Порушення обслуговування і утримання собак, порушень не було. Однак догану, як декан, так і аспірант отримали саме за порушення правил утримання. Це приміщення, кажуть, відремонтують до кінця року, а доти нас запевнили, тварин тут більше не буде. Між тим, зоозахисниця вже готує подання до Міністерства освіти. Каже, випадок такого утримання тварин в університетах України фіксує уже не вперше. Магда Краєвяз, Максим Чевлін, новини, телеканал Інтер. Надія, що помирає. В Ужгороді вже 3 роки люди з обмеженими можливостями намагаються власноруч побудувати реабілітаційний центр. Проєкт народився ще 2011-го. Відтоді активісти роблять усе можливе, щоб мрія стала реальністю. Але нині будівництво забуксувало. Чому? Дізналися мої колеги. Кілька років тому ця стара котельня була справжнім сміттєзвалищем. От і виникла в Сашка ідея облаштувати на її місці реабілітаційний центр. Адже приміщення для занять спортом людей з обмеженими можливостями в Ужгороді немає. Мені допоміг невідомий архітектор намалювати цю, що я хочу. Це був 2 листочки. Я зібрав команду, я теж не чекав. Близько 15 чоловік команда була. Кілька років знадобилося Олександру, щоб зацікавити місцеву владу. Разом з однодумцями та спонсорами виготовив проектно-кошторисну документацію. Проект підтримав Держфонд регіонального розвитку. У 2016-му тут урочисто заклали капсулу часу. Пообіцяю, в 2019 році, 19 червня ми вдовжили цей центр відкриття. А тепер ми бачите, 2019 рік, це липень,
а нема відкриття. Уже вдалося частково звести стіни, перекрити дах та провести комунікації. За проектом – будівля двоповерхова. На 6 залів для пінг-понгу, паверліфтингу, фехтування. Нині на рахунках реабілітаційного центру 3 мільйони. Гроші надав фонд регіонального розвитку. 10% – місцевий бюджет, 500 тисяч дала область. Проте більша частина робіт та затрат ще попереду. ОДА готова підтримати проект і надалі, однак розраховує на допомогу спонсорів і активну позицію міської влади. В разі, якщо є збільшення фінансування за кошти місцевого бюджету, то безперечно обласна комісія з Державного фонду регіонального розвитку з розгляду проєктів буде так само фінансувати цей проєкт більше. Для завершення проєкту необхідно ще понад 50 мільйонів гривень. Тим часом потреба в такому реабілітаційному закладі зростає. В державі ще немає таких реабілітаційних центрів. Є ініціативи в різних областях, де люди-ветерани згуртувалися. Олександр не здається, регулярно звертається до чиновників, пише політикам, підприємцям. Хлопець вірить, що тут, у реабілітаційному центрі для інвалідів, невдовзі переріжуть червону стрічку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Нелюдська жорстокість. Уже четвертий день 17-річний Богдан Тимошенко не може оговтатися від тяжких побоїв. У ніч проти понеділка невідомі зламали хлопцеві обидві руки і щелепу в чотирьох місцях. Це сталося у Смілі, неподалік Богданового будинку. Від важких травм юнак не зміг самотужки дійти додому, і його лишив досвіта знайшли перехожі. Вже четвертий день Олена ні на секунду не відходить від ліжка свого молодшого сина. Саме таким вона його побачила на ранок понеділка, коли Богдана знайшли перехожі біля гаражів поблизу власного будинку. Напередодні ввечері хлопець проводжав дівчину, але додому не повернувся. Батьки юнака були в селі, їх сповістили телефоном. Його знайшли дівчата, що це його знайомі, і направили в районну лікарню. Побитого він лежав з вечора там. Цілу ніч. І оце дуже велика потеря крові була. А коло дому його знайшли, геть рядом коло дому. Хто і де його побив, хлопець не пам'ятає. У нього часткова амнезія. У Смілянській районній лікарні Богданові надали першу медичну допомогу. Та через тяжкий стан перевели до обласної лікарні Черкас. У юнака численні переломи щелепи, вибиті зуби, струс головного мозку та зламані обидві руки. Видно, що тут є перелом нижньої щелепи, один проміжний уламок. Завідувач відділення шокований. Каже, подібні травми він бачив тільки після ДТП чи падінь з висоти. Але лікар впевнений, Богдана побили і доволі професійно. Це якась макроенергетична травма. Тобто травмуюча сила була прикладена значна. І одномоментна для того, щоб на обличчі, ви побачите, в нього таких пошкоджень ніяких тканин якби немає. Хто це зробив, зараз намагається встановити поліція. Заяву про побиття Богдана правоохоронці прийняли ще у понеділок. Щоправда, слідчий поки що від розголосу утримується. Він не надав, тому що він процесуально незалежна особа. Він має на це абсолютно законне право. Він може надати дозвіл, може надати, нічого не пояснюючи. Він не зобов'язаний це пояснити. Батьки Богдана моляться за його одужання. Юнакові вже провели кілька складних операцій. І наразі його збираються переводити в Київ, де оперуватимуть знову, щоб відновити нижню щелепу. Родина в хлопця не заможна, а лікування триватиме щонайменше рік. Тому рідні Богдана благають про допомогу усіх небайдужих. Іванна Іліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти Богданові одужати маєте змогу і ви. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Іран випробував балістичну ракету. За даними телеканалу Fox News, йдеться про ракету середньої дальності «Шахаб-3». Вона пролетіла 960 кілометрів та впала у пустелі неподалік Тегерана. Запуск відбувся на тлі загострення ситуації в регіоні. Нагадаю, тиждень тому військовий корабель США знищив іранський безпілотник в Ормузькій протоці, коли той підлетів занадто близько до судна. Раніше у тому ж регіоні іранці знищили американський дрон. У відповідь Трамп навіть готувався вдарити по іранських військових об'єктах, але останньої миті передумав.
Палестина припиняє дію всіх домовленостей з Ізраїлем через знесення будівель. Про це заявив глава палестинської автономії Махмуд Аббас на засіданні уряду. Нагадаю, Ізраїль почав демонтувати оселі палестинців у Західному Єрусалимі в ніч проти понеділка. За місяць до того Верховний суд Ізраїлю постановив, що палестинці з введенням своїх будинків порушують заборону на розвиток населених пунктів. Пізніше знесення помешкань засудили Німеччина, Франція, Британія та Іспанія. Австрія оголосила міжнародний розшук російського шпигуна. Ігоря Зайцева підозрюють у секретній діяльності для російського ГРУ на шкоду Австрійській Республіці. За інформацією видання «Кур'єр», росіянин пов'язаний зі справою 2018 року, коли поширили інформацію, що 70-річний офіцер австрійської армії 20 років шпигував на користь Росії. Нібито є докази його зв'язку із розшукуваним Зайцевим. Сам Зайцев це спростовує. Новинка архітектурного дизайну. Британці презентували екологічний будинок, який повністю можна переробити. Із чого виготовлений екодім? Дивіться далі. Повністю екологічний та продуманий до деталей. Корковий будинок здивує будь-кого. Такий корк-хаус група архітекторів звела в британському місті Ітон. Усі частини споруди можна зібрати вручну, а пізніше, якщо виникне бажання, і переробити. Що мені дуже подобається у цьому будинку, це тактильні відчуття. Усередині відчутний виразний запах деревини. Стіни дійсно теплі на дотик, акустика дуже м'яка, матеріал чистий та природний. Корок виготовляють із кори спеціальних коркових дубів, які ростуть на узбережжі Середземномор'я. Її знімають кожні 9 років. Розробники екобудинків використали матеріал, який будівельники відклали як непридатний. З нього робили блоки, які потім вставляли в інженерну конструкцію з деревини та сталі. Сировина преміум-класу йде на виготовлення корків для вина. Після цього залишається близько 75% невикористаного матеріалу. Його перетирають і термічно обробляють. Смола, яка міститься в корку, плавиться, і потім з цієї маси створюють міцні блоки. Головна особливість споруди – в простоті складання конструкції. Блоки, що лежать в основі будинку, розрізали за допомогою 3D-фрезерування. Для мене було важливо побудувати міцну та екологічну споруду. Вона зведена без клею або розчину. А це, своєю чергою, дозволяє легко демонтувати будинок. І ще одна особливість – ви зможете відновити цей матеріал знову, адже він є, так би мовити, біорозкладним. Автори проекту виборюють шанс здобути премію Стерлінга. Це найвище визнання в галузі архітектури у Великій Британії. Чи виправдає проект сподівання авторів, дізнаємося вже всередині жовтня. Христина Швець, Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Залізничний рух у Бельгії під загрозою через аномально високу температуру. Від спеки колії розпеклися до 55 градусів за Цельсієм. У небезпеці і сенсорні датчики, які передають інформацію про перебування потягів. У ці дні залізничники вивели на роботу додаткові бригади для перевірки стану залізничного господарства. Крижані смаколики у зоопарку британського Бристоля рятують підопічних від спеки. Стовпчики термометрів майже по всій Європі досягли рекордних показників. Щоб допомогти впоратися з аномальною температурою, пінгвінами і папугам у звіринці видали воду та харчі в крижаних блоках. За словами працівників зоопарку, привчати тварин до нового меню довелося недовго. Поки що це все. Більше новин буде у випуску о півдні. Тоді побачимося. До зустрічі.